І Ірина Сідова з нами на прямому зв'язку. Прошу вас про Арсена Ібрагімова. Чи є якісь подробиці того, в чому, що йому закидають і що з ним зараз? Ну, на жаль, в мене немає поки ніяких подробиць, крім того, що повідомлялося вже. Зараз обмежений доступ, на жаль, з Криму інформації, тому що люди просто... Ірина, можливо, для вас буде складне, складне питання, а можливо, як для правозахисника, для якого найголовніше право людини в будь-яких умовах. Війна, мир, щоб не було, права окремої людини, це святе, знаю, для цієї когорти людей, до яких відноситеся ви, які захищають право кожної людини. Коли, як Арсен, людина брала участь в цивільній блокаді на Чонгарі для недопущення, там з'являлася мета недопущення торгівлі з окупованим Кримом. Так, чуєте мене? Я вибачаюся, пропадає зв'язок, я погано чую вас. Чи зараз мене чутно? Може, останнє речення ще раз. Давайте ще раз. Ваше ставлення до... Уривками. Давайте ще раз останнє речення спробуємо. Я пробую. Що ви думаєте про людей, які брали участь в цивільній блокаді Криму? Люди, які брали участь в цивільній блокаді Криму, ви маєте на увазі те, що було в 15-му році? 15-16-му. Ну, там люди, які брали участь в цивільній блокаді Криму, були різні. Був спротив дійсно громадський. Те, що ви кажете, що люди протестували проти торгівлі з Кримом, проти того, що туди поступає вода і все таке інше. Але, на жаль, там були випадки того, що люди, ну, деякі люди, я не кажу, що там багато, але були випадки зафіксовані, що там були порушення законодавства українського. Тому, насправді, Чи можете перелічити, які саме, з чим пов'язані? Давайте про це говорити відверто, і я готовий підтримати таку розмову. Так, тому що, наприклад, був там такий персонаж Станіслав Краснов, і по ньому СБУ досі вело, ну, до вторгнення кримінальну справу, і там були докази того, що він готував теракт на території цієї, ну, там, де була блокада. Він під виглядом активіста готував теракт, і навіть в матеріалах справи написано, що він хотів підірвати якраз організатора цієї блокади. Тобто там були різні люди, там були і заслані. Краснов збирався підірвати Лінура Іслямова, я правильно розумію? Так. До речі, за півроку до того Краснов був у мене гостем на громадському телебаченні. І це було, для мене це було просто шоком для самого. Сам Лінур Іслямов з'явився набагато пізніше в Києві, вже десь після квітня 15-го року, коли АТРу довелося покидати Крим, його змусили, але от ця ситуація була, ну, досить шокуюча, тому що це відбулося щонайменше вже наприкінці 15-го, початку 16-го років. Тому виходить, що агент російський протягом 2 років спокійно пересувався і робив свої справи на материковій частині України. То його вина досі не доведена в суді, ця кримінальна справа недорозслідувана, вона зависла в суда, зависла на стадії розслідування, і зараз вторгнення це все, ну, цю всю роботу перервало, але просто там були різноманітні люди. Зараз тих кримських татар, які щиро дійсно підтримували блокаду і стояли там в громадському спротиві, Російська Федерація намагається назвати їх терористами, що дійсно є неправдою. І ми цих кримських татар вважаємо політичними в'язнями, тому що весь батальйон Номана Челебіджигана Росія називає екстремістами-терористами і заводять на них кримінальні справи. Ми вважаємо це політичним переслідуванням, і на нашому сайті є про це заява. А все ж таки, повертаючись, бачите, я назвав Краснова можливим ймовірним агентом, але можливо він таким і не є. Ми ж правова держава, тобто до рішення суду, до доведення її судом, він не винуватий. І тоді взагалі важко говорити. Ви як правозахисник цікавилися подробицями цієї справи і матеріалами справи? Так, я цікавилася. Насправді там є обґрунтовані підозри, що з цією людиною не все гаразд. Ну, принаймні в мене особисто. Я не можу зараз, я не суд, я не можу зараз чітко говорити звинувачень. Я сподівалася на те, що це розслідування, і ми писали запити в поліцію, прокуратуру, чому це розслідування і не введено до суду досі.
На жаль, ми не встигли отримати відповіді, почалося повномасштабне вторгнення, і ще зараз, звісно, що наші поліції і прокуратури трохи не приснули. Але я думаю, що цю справу треба розслідувати, і ті повідомлення, які ми отримали про інші правопорушення під час блокади, там теж були люди, яких ми підозрюємо, що вони теж працювали на ФСБ, якраз для того, щоб очернити цей громадянський спротив. Скомпрометувати його, так. І ще раз, будь ласка, скомпрометувати саму ідею, так. Перетворити її на щось таке, як би сказати, маргінальне, на щось таке кримінальне. Так. І там були ці персонажі, їх було кілька, і по них якраз херсонська поліція кримінальні справи реєструвала, що вони там нападали, били когось. Тобто це все є в матеріалах справ. І тому там, ну, ситуація була складна, тому що інформаційна війна змішана з фізичною війною, якраз проти кримських татар, оці всі інформаційно-психологічні операції з залученням цих всіх агентів, які там намагалися розкачувати цю ситуацію і робити вигляд, що це все жахливо насправді, а не громадський спротив. Дякую. Це Ірина все працювало. Ірина Сидова, сама мешканка, родом, це ми з Криму, а вона з Керчі, це Керч. Ірпінь, да, можна сказати, тепер вже, ну, Україна. От. Правозахисниця, яка добре знається, на що таке захист прав людини з самої окупації Криму і фактичної початку війни Росії проти України, яка почалася понад вже 8 років тому. Дякую, Ірино, що приєдналася до нашої.